Доброго ранку, кажемо ми вам ще раз. Повернулися. Я переконана, що інформаційний випуск новин був дуже цікавим. Ну і не менш цікавою була інформація про океан Ельзи, які сьогодні відзначають свій день народження. Так, і ми повернулися вже не самі. Далі буде корисна інформація не тільки для водіїв, а й для пішоходів, для усіх учасників руху. У нас сьогодні поліцейський в ефірі. Так, Ерік Мартин, капітан поліції. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну і будемо говорити про тестування. Триває у нас вимірювання швидкості за допомогою лазерного вимірювача TRUCAM. Тут відразу, знаєте, так не розберешся без підсказочки. І от хотілося б відразу дізнатися, що це таке. TRUCAM – це в нас ось такий от прилад, який, за допомогою якого здійснюється вимірювання швидкості. Вимірюється швидкість простим елементарним способом, тобто є три зеркало, з якого виходить перший лазер, в другий приходить лазер, а камера це все фіксує. За допомогою, тут з боку є ще фіксатор, тобто регулятор темноти, так як у нас погода різна буває, то визначаєш собі. Плюс є ще у нас екран. Це він так пікає, так? Так, він запускається, це зараз так? Я його запустив. Трішки вище, ось так він виглядає. О, екранчик там є. Кольоровий екран, на якому показано, що можна, де вимірюється, хто вимірює, з який діапазон швидкості і так далі. Плюс особистий жетон інспектора, який зупиняє і виносить постанову за порушення правил швидкості. Далі на ньому вже можна дивитися і відео, яке фіксує відео лазерний вимірювач швидкості, так як він не тільки фотографує, а ще і фіксує відео. Тобто він записує коротке відео. Тобто доказ водія, да, доказ водія про те, що він порушив. Що він порушив вимоги швидкості, так. Да. Плюс за допомогою нього ще можна фотографувати порушення, наприклад, там, парковки або зупинки. Він має здатність фотофіксації. Просто банально. От мені цікаво, на яку відстань діє оцей радар і як взагалі відбувається? Їде водій, ви підозрюєте, що він перевищує швидкість і, власне, налаштовуєтеся, так? Для того, щоб здійснити вимірювання швидкості, для початку потрібно встановити таку рукоятку, для того, щоб руки не дрижали, грубо говоря, сказано, да. Вставляється в плече і отут у верхній частині, переключіть, будь ласка, у верхній частині є що? Є зеркальце, через яке здійснюється вимірювання, там, якщо може, не побачити. Там є хрестик, яким націлюється інспектор патрульної поліції на автомобіль і вимірює швидкість, чи він перевищив, чи не перевищив. Тобто на будь-який автомобіль, який рухається на зустріч, чи на віддаль, можна виміряти швидкість. Ну, направляєш і там зразу показує, порушив, не порушив і все. Якщо порушив, тоді утримуєш його до тих пір, поки не зробить фотофіксацію. А ви казали, що на відстань півтора кілометра? Відстань до півтора кілометра можна визначити. Ну це треба, щоб було чітко пряма лінія, щоб було і багато автомобілів, щоб не було. Скільки таких пристроїв будуть використовувати поліцейські? Станом на сьогоднішній день в Закарпатській області є єдиний цей пристрій для вимірювання швидкості. Мало, немало, достатньо, недостатньо? Ну, вистачить, як думаєте? Взагалі, скільки їх має бути для того, щоб боротися? Достатня кількість повинна бути, а зараз, поки є один, будемо користуватися одним. Ви нам ще говорили перед ефіром про те, що всі водії, котрі вже давно їздять, вони знали про те, що такої штуки у нас немає у користуванні поліцейських. Як буде тепер, як будете про це говорити, оголошувати, і, можливо, відстань, можливо, рух у них буде не такий інтенсивний, стрімкий? Я вам скажу, що за ці пару днів тестового режиму з лазерним вимірювачем вже водії дисциплінувалися, вони вже знають, тобто за допомогою ефірів, напевно, і радіо, що використовується лазерний вимірювач швидкості, і треба зменшити швидкість як в населених пунктах. Просто багато хто ще не забув, що вже змінено швидкість. В населеному пункті була швидкість колись дозволена 60, а зараз 50. Тобто штрафи не змінилися, але сам порог швидкості трошки зменшений у зв'язку з смертністю на дорогах. Тобто в населеному пункті 50 плюс 20, допустима норма. Тобто, якщо навіть 53 рухаєшся, це вже порушення, але це тільки попередження. Ну, зараз станом на сьогоднішній день ми до кінця тижня використовуємо його в тестовому режимі, тобто зупиняємо водіїв за порушення, попереджаємо, розказуємо, пояснюємо і на наступний тиждень вже будуть це виносити постанови. За перевищення більш ніж до 50 кілометрів буде
перевищення більш ніж 20 км за годину до 50 км за годину, буде 255 гривень штрафу, а вище 50 вже трошки більше 510. Тобто треба враховувати це. Ну, розкажіть, будь ласка, як ми жили без нього до цього, як взагалі, як ви фіксували, не фіксували, як взагалі рух відбувався? До цього періоду, як нам видали вже ці от лазерні вимірювачі, ми не фіксували швидкість, тобто це було на совісті водія. Тобто кожен водій, в принципі, як і сам повинен враховувати свої можливості автомобіля, ну і плюс дотримуватися правил дорожнього руху, їх ніхто не відміняв. Навіть якщо їх і немає. Тобто треба використовувати ту швидкість, яка подана в населеному пункті чи поза населеним пунктом, чи ну, якщо там десь за кордоном автобами. Скажіть, будь ласка, а чи захищений ось цей пристрій від якихось коригувань? Однозначно, інспектору це взагалі нереально зробити. Тобто у нас процедура яка відбувається? От ми фіксуємо, да, зупиняємо автомобіль, виносимо постанову, після чого здається прилад в IT-відділ, який вже в подальшому знімає фотофіксацію і відеозаписи для подальшого роздрукування і внесення до... Тому що в постанові, як постанова носиться, там вписується, що прикріплюється. Тобто пишеться фото чи відеофіксація, прикріплюється до матеріалів і відправляється вже у архів, як мовчать. І ще мене цікавить є такий момент, де його використовують. Ну, здебільшого, поліцейський в нас, оскільки він один, можемо користуватися тільки ним, десь на особливо небезпечних ділянках. Так, точно. У нас зараз по області викладено, точну кількість знаків вам не скажу, але більше 30 знаків на території дороги М06, тобто Київ-Чоп. От там є знаки фотофіксації. От після них буде здійснюватися фотофіксація за допомогою цього прилада. Так що водії, якщо бачать ці знаки, вони вже більш повинні реагувати на це, тому що там є дійсно ще плюс не тільки якась визначена швидкість, а ще плюс аварійна небезпечна ділянка дороги, оскільки вона визначається травмованістю. Скажіть, будь ласка, от тестовий режим триває, як реагують водії? Тобто, чи не агресивно, чи прислуховуються? Ні, водії добре реагують, поки їх не штрафуєш. Вони в раді з тобою спілкуватися, вітатися, улибатися і розказувати, так, що все буде добре на наступний тиждень. Ну, побачимо. Так, варто сподіватися, що щось таке це йдеться. Дай Бог, воно все. А от які ваші прогнози, коли вже із тестового режиму ми вийдемо і будете користуватися вже в посиленому режимі ним, буде відсоток який? Нормальний, великих тих водіїв, хто більш стали дисциплінованими, чи все ж таки, можливо, далі продовжуватимуть так їздити, як їздили? Так, щоб сказати, хіба особисто на свою думку можу сказати. Я думаю, що все-таки деякі водії, вони дисциплінуються все-таки, а інші, як їздили, потрібно швидко їхати, він їде і все. Ну, або якісь вимоги є, або ще щось можна, не знаю. От ми зрозуміли, що необхідна набагато більша кількість цих от пристроїв, і чи є інформація, як швидко вони з'являться? На жаль, я цю інформацію не володію. Тобто нам тільки варто сподіватися на цей момент? І взагалі, от чи можливо, щоб вони були якісь такі, щоб це не залежало, наприклад, від представника правоохоронних органів, щоб вони були десь фіксовані на необхідній висоті і от таким чином... Я думаю, що в майбутньому воно повинно бути, так як вже говорять, що будуть знаходитися вони і працювати в автоматичному режимі, тобто не тільки з інспектором патрульної поліції, а в автоматичному режимі, і там буде передавати, наприклад, на стаціонарні пости або ще десь, або вже десь там буде якийсь там... Не знаю, можливо, якісь ноутбуки, через які будуть передавати це все. Але я думаю, що це законодавець придумає, як з цим вийти. Ну, це треба враховувати, тому що, ну, бачите, у нас трошки. Ну, і швидше за все це будуть фіксувати не лише от швидкість, а й чи пристебнутий водій, от і інші порушення. Ну, воно буде видно, воно за допомогою цього приладу видно дуже чітко не тільки порушення автомобіля, тобто марку автомобіля, номерний знак, особу, яка в автомобілі знаходиться. Тобто дуже сильна камера, яка чітко визначає. Плюс, якщо вже потрібно, там є, вона має в собі GPS, цей прилад має в собі GPS, він визначає довготу, широту по супутнику. Тобто на фотографії це все буде чітко видно. Плюс, я думаю, що можна попередити вже водія буде, якщо він порушив швидкість, бо що от пристібнися паском безпеки, тому що рухаєшся швидко або ще щось.
Ну, але як практика показує, вже хто рухається швидко, то вони вже пристебнуті всі, вони вже якось дисциплінуються потрошки. Ой, це не можна тішити. До речі, ми от з вами поза ефіром говорили про нововведення, які можливі, окрім того, що в нас з'явилися такі вимірювальні пристрої. І ще ми знаємо, що з 1 жовтня ввели обов'язковим моментом ввімкнені фари протягом цілої доби. Розкажіть трошки ще про це. З 1 жовтня у нас вже певний період часу здійснюється ввімкнення ближнього світла фар або денних ходових вогнів. Тобто поза населеним пунктом водій повинен вімкнути фари або, якщо є на автомобілі, обладнані денні ходові вогні. І плюс, я так знаю, що законодавець хоче прийняти рішення, щоб запасок безпеки було більше стягнення, так, для того, щоб дисциплінувати, бо все-таки воно теж впливає на багато чого, якщо ти не пристебнутий, то можеш вилетіти і ще щось. І от за 2 тижні вже дії за тиждень, з 1 жовтня, ну так, вже трошечки 12 жовтня, вже майже 2 тижні дії цих правил. Скажіть, будь ласка, чи водії дослухаються, чи все ж таки вмикають, і як штрафуєте? Ні, за порушення вимог користування зовнішнього освітлювальними приладами, дійсно, люди в нас дисципліновані. Щодо цього практично можна сказати, якщо 100 автомобілів, то один може там забути включити, там, заїхавши на заправку, там, заправившись чи купити якісь там водички. Після цього він можливо забути. А так, якщо він сідає, він знає, що він далеко дорогу їде, він включає ближнє світло фар. Тому що всі розуміють, що це дуже корисно, тому що тебе бачать інші учасники дороги. Ну і відповідно він бачить. Відповідно. І я знаю точно, що є люди, які практикують вімкнені фари постійно цілий рік. Вони кажуть, що це так безпечніше, і дійсно от забувають, якщо так потім переходити, потім певний час не можуть ніяк увійти, а так, кажуть, цілий рік включаю, мене видно, я бачу. А якщо говорити так поверхнево про статистику, про увімкнені фари, наскільки зменшуються якісь ризики, наскільки зменшується кількість надзвичайних ситуацій? Так, порядка 40%, я думаю, тому що, ну, якщо тебе бачать, то вже не піде чоловік на обгін, чи не здійснить там перехід через проїжджу частину в пішохід. Тобто, ну, це дуже хороша річ, що включають світло. Зрозуміло. Дякуємо вам дуже за таку цікаву розмову. Ми нагадуємо, що до завершення цього тижня триває тестовий режим лазерних вимірювачів, от саме таких, трукам. І тому, водії, будьте обережними, не перевищуйте швидкість. І знайте, що на початку наступного тижня тестовий режим завершується і, власне, будуть штрафувати за перевищення швидкості. Дякуємо вам за таку цікаву розмову. Так, а я ще раз нагадаю, хто у нас був в гостях. Ерік Мартин, капітан поліції. І от ще раз хотілося б наголосити на тому, що, друзі, давайте вмикаємо фари, паски безпеки, про них також не забуваємо і обов'язково не перевищуємо швидкість. Так, будьте обережними на дорогах, ну а ми повернемося до вас буквально за кілька хвилин, тому не перемикайтеся.